Послання 529. Подібно як воїн, який пробив мій бік, відразу ж навернувся, так само навернуться мільйони душ Середа 22 серпня 2012 року Божого 20.10 Моя ніжно улюблена дочко. Ти не повинна почуватися ізольованою від мене. Через масштабність цієї праці, бо, хоч може вона здаватись настільки великою, що ти відчуваєш, що не можеш собі дати з нею ради, знай, що я прошу тебе тільки про те, до чого ти надаєшся. Тішся, що моє слово розшукують по всьому світу, бо це є прагненням мого серця. Я бажаю, щоб всі мої учні негайно відповіли на мій заклик, адже я потребую їхньої допомоги в моїй місії спасіння людства. Це є лише початок блискавичного навернення, коли кров і вода вилються на кожну людську душу. Мої кров і вода навернуть навіть почорнілі душі. Подібно як воїн. Який пробив мій бік, відразу ж навернувся, так само навернуться мільйони душ, які в цей час не вірять в моє існування. Хіба я не казав вам, що моє милосердя безконечне? Хіба я не обіцяв, що чуда, дозволені моїм отцем, будуть здійснені для того, щоб об'єднати світ і привести душі. До їхнього законного спадкоємства. Так багато душ зараз відгукнулися на мій заклик. Саме їхні молитви будуть множитися, і мільйони будуть врятовані. Ваші зусилля повинні охопити всі душі, щоб спасти все людство. Вашою метою мої ніжно улюблені учні, повинно бути те, щоб жодній душі. Не дозволити вислизнути сіті. Ця сіть буде розтягнута і занурена у воду, щоб зловити душі і врятувати їх. Ви, мої учні, є рибалками. Я даю вам цю сіть через ласки, які вам зараз уділяю. Ви допоможете мені врятувати кожну живу душу, і жодне зусилля не буде змарновано, жодна можливість. Не буде втрачена, в той час, як я знову вирушаю, щоб рятувати людство. Отож, замість того, щоб зіщулитися зі страху і переживати щодо величезної відповіді на мій заклик, моя дочко, ти повинна радіти, бо нарешті моя свята воля виконується. Але нам ще належить пройти довгий шлях, ваш Ісус.